серед постійної напруги. Нехай спорт підтримає тебе. Чверть століття на Росії триває епоха Путіна. Факти разом з експертами та дипломатами проаналізували час із 2000 по 2024 рік. За цей період змінювалася Росія, її населення і правитель. Нині жителі найбільшої за площею країни на планеті тотально хворі на новітню форму нацизму і фашизму – рашизм. Путін із виконувача обов'язків президента перетворився на справжнього диктатора, а його режим став тоталітарним та репресивним. Головною метою свого правління він вважає відновлення Російської імперії та завоювання нових територій. І його населенню це подобається. Докладніше про епоху Путіна на Росії. У сюжеті Василя Саф'янюка. Від виконувача обов'язків президента... Давайте ми і змінимо картинку. До побудови диктаторського режиму і проголошення імперських амбіцій. Однополярна модель не тільки неприємлива, але і взагалі невозможна. Від анексії Криму до повномасштабної війни. Нравиться, не нравиться, терпи, моя красавица, надо виконувати. Мною прийнято рішення про проведення спеціальної воєнної операції. За чверть століття влада сірої тлі на Росії стала безмежною. Спочатку він взяв під контроль інформаційний простір і великий бізнес. Руйнування, розгром фактично старого НТВ, контроль над ОРТ, ну фактично над всіма федеральними телеканалами. Почалася зачистка медійного поля, почалася зачистка бізнес-поля. Усунення, а потім покарання, показове символічне покарання Ходорковського, тому що це була демонстрація. От, головний в країні президент, не олігархи. Да? Ну і потім там ще Березовський був вичавлений з Росії. На початку 2000-х для перемоги на виборах Путін цинічно лякає росіян терористами, підриває багатоповерхівки, веде Другу Чеченську війну. А сформувавши режим із адмінресурсом, пропагандою, нафтодоларами і спецслужбами, господар Кремля вирішує гучно заявити про амбіції супердержави. Росія – країна з більше, ніж тисячолітньою історією. І практично завжди вона користувалась привілегією проводити незалежну зовнішню політику. Ми не збираємося... змінять цієї традиції і сьогодні. Він всіма силами доводить, що пострадянський простір для нього – це місце, де він може робити все, що завгодно. Імперська ідея та відновлення режиму сталінізму дуже сподобалося переважній більшості населення, яке сповідує рабську психологію і молиться на сильного царя. Путін – президент міра! Ура! Значну частину росіян неформальний, неофіційний соціальний контракт. Я вам даю грошенят, ну, щоб ви так могли більш-менш себе нормально почувати. В обмін ви підтримуєте мене і не вимагаєте політичних прав і свобод. Путін – це Росія, а Росія – це Путін. Я думаю, що і Путін може і не в таких термінах, але саме так вважає. Він вважає, що він на сьогодні є останньою інстанцією для прийняття всіх ключових рішень в Росії. Встановивши такий порядок, Путін ще навіть погрався в демократію, дозволив ручне президентство Медведєва. Але його амбіції набагато більші. Його мета – відновити Радянську імперію. Тому він, порушуючи всі міжнародні норми, нападає на Грузію. Відчувши смак крові і не надто рішучу відповідь Заходу на агресію проти Грузії, Путін готується до війни проти України і використовує втечу Януковича та Революцію Гідності, аби окупувати Крим. Крим і Севастополь возвращаються в родную гавань. На самій Росії путінський терор набирає обертів. З опозиціонерами розправляються жорстоко, аби інші боялись. Почалися і політичні вбивства, били Бориса Німцова, відомого російського журналіста Анну Політковську. І почалися отруєння. Пропаганда стає тотальною. Від дитсадка до тривалих щоденних телешоу. Представляють сухопутні війська вооружених сил Росії. Каждый ребенок в детском саду имеет возможность проявить свою индивидуальность. Зачем бояться того, что не избит? Нет, они не боятся, более, поэтому они там и находятся. Но мы же в рай попадем.
То есть поэтому смерть — это окончание одного земного пути и начало другого. Україна готується к повномасштабній війні з Донбасом. Я не вважаю, що, скажімо, зі смертю Путіна Росія зміниться. Путін створив систему, в якій все достатньо чітко. Ці люди, вони абсолютно щиро вірять в Російську імперію, велич Росії. Та нинішня Росія не просто схожа, вона повторює шлях нацистської Німеччини. Поздравляю вас з праздником. Раніше можна було закрити рота, коли тобі щось не подобалось, а тепер режим в Росії цього не дозволяє. Ти маєш робити те, що від тебе вимагається. Інфіковані рашизмом росіяни вітають повномасштабну війну проти України. Мною прийнято рішення про проведення спеціальної воєнної операції. І для цього ми будемо стремитися до демілітаризації і денацифікації України. Цей режим із авторитарного стає тоталітарним і повністю репресивним. І цей режим війни. І саме війна – головний сенс подальшого правління Путіна. І якщо кривавого карлика не зупинити в Україні, Європа і НАТО будуть приречені воювати з путінською Росією. В наступній президентській каденції Росія буде максимально наближена до того, щоб атакувати країни НАТО, які були членами Російської імперії або Республіками Радянського Союзу. Це природа всіх диктаторів та імперій – триматися на страху і поневоленні інших. Інакше імперія зазнає краху, що точно станеться із путінською Росією. І що швидше Захід це усвідомить і надасть нам усю необхідну військову та фінансову підтримку, то швидше зупиниться кровопролиття в Україні, а Європа уникне великої війни. Василь Саф'янюк, Євген Зозуля, Факти ICTV, єдині новини.